У вас є посвідчення водія? Ви дуже молодий. Ви дуже молодий. Це не написано в правилах, що я молодий, я вас розумію. У мене є підозра, що у вас немає посвідчення водія. Ви можете пред'явити? Я, можливо, це... Може я подивлюся? Я подивлюся, я вам віддам. Віктор Володимирович, я дуже сильно перепрошую, просто дуже молодо виглядаєте. В мене, і я запідозрив, що ви не маєте права керувати. Та вже не перший раз. Всього вам найкращого, я перепрошую. До побачення.